І днями до наших бійців завітав і глава держави. Президент Володимир Зеленський відвідав військових у Донецькій та Запорізькій областях. Верховний головнокомандувач відзначив роботу як бійців, так і бойових медиків. І у вечірньому зверненні зазначив, почув важливі доповіді та підняли проблемні питання. Сьогодні увесь день з нашими воїнами бойові бригади на Донеччині, 109-та окрема бригада тероборони, 110-та окрема механізована, 36-та, 37-та, 38-та бригади наших морпіхів, 79-та ДШВ, 53-та механізована, 59-та мотопіхотна, кожна потужна. Всіма пишаюсь. Дякую вам за щирість, хлопці. Запорізький напрямок, 148-та окрема артилерійська, 82-та ДШВ, 71-та окрема єгерська бригада. Дякую вам за службу всім. Надзвичайно важливо підтримати наших воїнів, поспілкуватися з камбригами, з комбатами. Це дуже-дуже корисно почути від них, від тих, хто йде в бій безпосередньо, чого саме не вистачає, чого саме достатньо і що саме треба змінити. Все, про що говорили воїни, буде питаннями для учасників ставки. Особливо щодо РЕБ. Все почули, хлопці.